Сьогодні ви, Петре Олексійовичу, переступили межу. Сьогодні вся країна зрозуміла, яка ціна вашим обіцянкам жити по-новому. Тепер, напевно, у вас, як і у вашого попередника, з'явиться бажання утримати владу будь-якою ціною. Що ж, можете спробувати. Тільки пам'ятайте, Росія вас не чекає. Українці вже двічі поралися з цією чумою і не зупиняться, поки не приведуть до влади справжніх нових політиків. Я більш українець, ніж більшість теперішніх депутатів. Я люблю Україну. Всім серцем я продовжу боротьбу тут, в нашій Україні, не зважаючи ні на що.